Мій вітання в ефірі «Тема дня». В Тернополі знову активізувався волонтерський рух задля допомоги різним категоріям населення під час карантину. Яку допомогу вони надають? Куди звертатися та як долучитися до благодійних ініціатив? Про це сьогодні говоримо у програмі. Одразу після сюжету про волонтерів, які виготовляють захисні щитки та маски. На тернопільській станції юних техніків два 3D-принтери. На одному із них зараз друкують пластикову рамку для медичного щитка. Одна рамочка друкується приблизно одну годину. Це досить такий тривалий процес, тому що пластик плавиться, воно нашаровується товщиною по 0,2-0,3 мм, тому на це йде досить часу. От я тримаю зараз рамку, яка друкується, тобто от сам процес є, сама рамочка, вона так вийде, а потім до цієї рамочки дочіпляється плівка. Ця плівка буде цим захисним щитком фактично, і тут буде причеплена тоді вже резинка для кріплення, і тоді можна надівати і використовувати. Юрій Лищишин допомагає виготовляти щитки. Він – доцент Тернопільського технічного університету. Каже, пластику та ламінату, з яких виготовляють захисні щитки, вистачить на 200 штук. Технічний університет долучиться своїми можливостями до друку таких щитків. От, частину обладнання ми перевеземо сюди, щоб тут зробити такий невеличкий цех. От, а решту обладнання, яке знаходиться в лабораторіях і виконує якісь друки для науково-дослідних робіт. Вільний час буде друкувати також такі щитки, і потім ми спільними зусиллями їх будемо збирати і доставляти медикам. За словами співзасновника Центру науки Тернополя Михайла Сиротюка, щитки медикам надаватимуть безкоштовно. Тут потрібен пластик. От ми зараз закупили його приблизно на 2,5 тисячі гривень. Їх вистачить на 200 отаких обручів. От, і ми ще закупили отаку плівку. Фактично її собівартість 1,5 гривні. Самого обруча десь приблизно 20 гривень. Першу партію 20 захисних щитків передадуть у Тернопільський центр первинної медико-санітарної допомоги, повідомив Михайло Сиротюк. Ми з моїм татом і моєю мамою шиємо захисні маски, щоб допомогти як бійцям на сході, щоб вони могли захистити себе від коронавірусу, також і звичайним потребуючим людям, які живуть у наших містах, щоб вони також могли захистити себе. Наразі ми пошили вже 70 захисних масок. Плануємо пошити стільки ж або й більше, доки вистачить наших сил, матеріалів і поки буде потрібна наша допомога. Ще один волонтер тернопільський у нас сьогодні в студії – це Назар Сарабун, керівник обласної громадської організації «Правий сектор». Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, до якої ініціативи ви доєдналися, чим ви займаєтеся і як допомагаєте в час карантину? У нас така організація, яка, в принципі, різносторонньо направлена, так? Але в першу чергу ми в даному випадку діємо як ветерани, так? Ми започаткували своєї сторони акцію «Спільний фронт, надійний тил». Нею ми даємо розуміти і нагадуємо, що є ще досі. У нас зараз ми стикнулися, та ми воюємо на два фронти, і так історично чомусь складається назавжди. І є наші бойові підрозділи, які потребують зараз дуже багато, тим більше люди обмежені в ресурсах, і нам потрібно їх акумульовувати, нам прийшлося це якось публічно побільше висвітлювати. Так? І паралельно ми стикнулися з проблемою, на жаль, деморалізованих все-таки так, медичних працівників, які в залежності від того, який в них керівник, так вони забезпечені, так вони екіпіровані. Так, нам зараз приходиться наново вивчати класи захисту тканин, там, так як в 14-му вивчали класи захисту. Власне, якраз хотіла запитати, чи не бачите ви якась паралель, не схожа вам ситуація сьогоднішня із 14-м роком, коли, по суті, волонтери взяли на свої плечі забезпечення армії нашої? Ну, воно зараз так фактично і виходить. Тобто, але зараз до, власне, до волонтерського руху додається ще й ветеранський, дуже багато
багато ветеранів зараз працює на допомогу лікарям, дуже багато лікарів допомагає ветеранам, і воно все настільки переплилося. Мені здається, що насправді та ситуація нас зробить набагато сильнішими, та можливо, вона навіть дасть поштовх для реформації медичної сфери, яка в нас, на жаль, ну, в дуже плачевному стані. Я не люблю приховувати деякі речі. Тобто ми їздимо по районах Тернопільської області, ми бачимо, що відбувається, так, десь взагалі закриті інфекційні відділення, десь вони в ремонті, десь вони діючі і в доброму стані. Тобто, але найважливіше, мені здається, це все-таки моральний і бойовий дух власне тої команди медичної. І воно, мені здається, це якась повна паралель з 2014 роком. Тобто ми наново вивчаємо всі класи захисту, повне спорядження лікарів. Тобто, і воно зараз та синергія, мені здається, вона породжує якийсь новий рух і таку людяність. Таки, вона знову нагадує нам про поняття людяності. Так, не тільки думати за себе, а й про інших. На вашу думку, хто зараз найбільше потребує, чи де зараз найбільш потрібна допомога волонтерів? Ну, як на мене, не так допомога волонтерів, як загалом найбільша потреба в тому, щоб був розпрацьований алгоритм взаємодії всіх служб, так, всіх громадських формувань, всіх охочих допомогти. Хтось скаже, що хтось піариться, особливо там з політичних партій. Хтось скаже, що він просто звітує. Хтось, як був волонтером, так і працює волонтером далі. Але зараз, насправді, це не важливо. Важливо накопичити так ресурси для того, щоб ми були готові до якоїсь такої ударної хвилі. Це моя особиста думка. І найголовніше, щоб ми могли всі разом взаємодіяти, щоб не виходила лебідь, щука і рак. Так? Щоб кожен не тягнув за свою сторону. То, як на мене, зараз найважливіше розпрацювати алгоритм, зібрати тих людей, які мають колосальний досвід роботи в критичних ситуаціях. Зараз дуже багато лікарів ми вже навіть після війни отримали, так, які знають, що таке медичне сортування, які знають, що таке там важкі хворі і так далі. Ми мали дуже багато практики. Ну, варто, напевно, що сказати про таку ініціативу, як «Коронавірус Тернопіль». Це об'єднання тернопільських блогерів, які якраз займаються збором коштів, аби допомогти лікарням Тернополя. І вони наголошують на тому, що вони не є політичні, це не політичний піар. І про всі кошти вони звітують в Інстаграмі. Тобто будь-хто може перевірити рух надходження, що закупили, за яку суму і кому передали. Власне, про політичний піар. Петро Ландяк 10 квітня на своїй фейсбук-сторінці написав, що зараз поряд з реальними волонтерами і благодійниками бачать багато передвиборчого піару. Цитата: «Викликаний цей піар цілями місцевих змагань, виборів осені цього року і пов'язані з ними роздача пакетів чи наборів в картонних упаковках». Власне, чи ви бачите цей політичний піар і як ви до нього ставитесь? Ну, загалом, тобто, мені здається, просто політичний піар, ну, слово політичне в даному контексті, воно просто з підміною понять. Якщо політика – це мистецтво управляти державою, так, і якщо мистецтво управляти державою – це забезпечувати людей, які цього потребують, і якщо від цього виживе людина, і воно не принесе більше шкоди, або не принесе шкоди взагалі, а тільки користь, то в даному випадку воно виправдане, так. Якщо це комусь спрацює на якісь політичні дивіденди такі, чи якимось чорним піаром буде, воно видно просто, коли людина це робить щиро, так, а коли вона це робить суперпоказово. Дуже багато команд зараз працює, і ви згадували і про рух блогерів, так, волонтерський, тобто дуже-дуже різні люди, які, можливо, навіть раніше не мали ніякого відношення до волонтерства, зараз всі чітко звітують про кошти, всі працюють. Здається, що це до політичного піару немає ніякого відношення. Ми просто усвідомлюємо рівень загрози, напевно. Багато років, власне, в благодійному фонді «Карітас» опікується безхатьками і готує для них щодня обіди. На жаль, під час карантину вони не можуть це робити, тому їжу доставляють. Я пропоную зараз переглянути у відеоматеріалі, як це відбувається. Розвозимо обід безхатченкам на їхнє місце, там, де вони знаходяться. Це безпосередньо булка, каша, суп щавевий і йогурт. Контакт ми тримали безпосередньо з нашим одним безхатченком Василем, який до нас приходив. І я до нього зателефонувала, запитала, скільки їх є і де вони зараз знаходяться, тому що ми знаємо, що зараз вокзали і ЖД вокзали закриті. Thank you.
Це Василь Лук'янчук, чоловікові 36 років. Каже, до карантину мав підробіток, зараз безробітний. Їсть 1-2 рази на день. Важко, коли епідемія почалася. Ну, карта як воно є. Перше ходили в Каритас, Каритас годував, вдягав, а тепер куди йти? Тепер треба тільки щось, ну, добре, що Каритас приїжджаєш, і віруючий ходить, все. Директор тернопільського Каритасу отець Андрій Марчук каже, під час карантину розвозитимуть обіди безхатькам двічі на тиждень. Очевидно, ситуація є для них скрутна. Ми це через благодійний фонд Каритас робили постійно в нашій благодійній їдальні. Але з огляду на те, що саме приміщення зараз через пандемію є закритим, ми будемо готові щопонеділка і щоп'ятниці сюди приїжджати і давати їм обіди. Годують безхатьків під час проєкту «Благодійна їдальня», розповів Андрій Марчук. За його словами, це перший проєкт Карітасу. Він діє 25 років. Додам, що сьогодні Карітас роздавав благодійні великодні кошики традиційно, так як і кожний рік. Власне, їх отримали діти-сироти, самотні люди похилого віку, сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, та особи з інвалідністю. Власне, яким чином і як можуть допомогти люди? От інколи людина просто сидить, для прикладу, зараз має багато вільного часу і не знає, яким чином, куди звернутися, чим допомогти, як? Постійно, коли ми звітуємо на нашій сторінці офіційній, так, нашої організації в соцмережах, або я на своїй особистій сторінці, ми додаємо реквізити і номер телефону, за яким можна зателефонувати, принести антисептики, рукавички, маски, тканини для пошиття. Ви можете телефон зараз навіть озвучити. Так, 097-614-2602. Можна телефонувати мені, відповідно. Ну, одразу ми тут в центрі бульвар Шевченка, 23, 42 офіс. Ми там збираємо зараз речі, які, ну, і продукти також, так, і частину продуктів і речей ми відправляємо на фронт. Сьогодні, от прямо після нашої розмови, наші хлопці відправляються зараз на схід і також везуть і волонтерську допомогу. Тобто, фактично, зараз такі дійсно в різні бої на два фронти, і люди можуть долучитися, просто перерахувавши кошти на картку, будь-що принісши там. Багато людей от бачили попередні якісь сюжети, так, і вони долучалися просто шиттям, тобто власною роботою. Вони зараз сидять, якщо є без роботи, там не мають машинки, ми шукаємо, в кого є машинка, їм привозимо. Або просто тканину і необхідні комплектуючі. Тобто взаємодія всіма можливими методами, і я можу сказати, що це ефективно і діяло. А підраховували, скільки приблизно масок вдалося вже пошити за цей час? Десь от ті, що в нас шиють вдома, так, то вже, напевно, більше 400, плюс люди самі приносять, шиють. Просто є таке, що вони просто приносять або передають через когось. Так. Такі найпростіше. Зараз ще в рамках акції ми запустили такі речі. Ми привозимо, там є в нас ветеранські піцерії, так, і ми таким чином там долучаємо. Люди можуть купити обід лікарям. Дуже важливо, ми сьогодні завозили в першу міську в інфекційне відділення. Люди пишуть, просто передають побажання, пишуть, то лікарям дуже важливо, от, власне, бойовий дух тримати і важливо відчувати підтримку. Власне, цей проект «Ветеранський бізнес», так? Так. Він має соціальну складову. Власне, ви вже згадали. Абсолютно. Про те, що можна таким чином допомогти лікарям, так, підтримати їх зараз. Яку ще соціальну складову має цей проект? Ну, найважливіше – це підтримка ветеранів, працевлаштування, офіційне працевлаштування ветеранів, так, і відсоток, власне, від прибутку, а це 5% від прибутку йде на підтримку ветеранів, які цього потребують. Це дуже важливо. Ще повернемося трохи до масок і допомоги. Яким чином дізнаєтеся, кому саме потрібна допомога? До вас телефонують чи ви? Нам телефонують дуже багато районів. Остання поїздка – це був Чортків, Більче, Золоте, Теребовля, Бучач. І зараз вже сьогодні дошиваються костюми, які будуть їхати ще в Борщів. В Тернополі будемо залишати. Тобто наразі і в цьому є
є постійна потреба і по всіх районах. Люди просто бачать вже наш номер, або лікарі між собою спілкуються, чи працівники швидкої, так, і вони просто передають один одному інформацію, ми вже не встигаємо її навіть обробляти зараз, але стараємося так максимально, бо люди також мають здатність втомлюватися, але нічого, справляємося. Звичайно. А скільки у вас працює, до речі? Наразі у нас команда десь таких постійно працюючих. Ну, організація сама по собі велика, але це вже не тільки, це вже вийшло за межі якоїсь організації. Ми співпрацюємо зараз. У нас є резервна сотня добровольчого українського корпусу, яка записалася, ну, зареєструвалася офіційно в міський штаб по боротьбі з коронавірусом. Так, і ми узгодили моменти, наприклад, при необхідності по патрулюванню території. То в нас є хлопці, ну, з бойовим досвідом, які розуміють, що таке дисципліна і такі інші речі. Тобто повна співпраця повинна свого роду відбуватися. Тому це вже більше і більше коло людей. Якісь люди дзвонять, просто кажуть, я можу шити маски. Таких, що постійно працюють, більше 12 людей. Власне, ще стосовно допомоги, особливо вразливі категорії, старшим людям, ми знаємо, що вони вразливі якраз, вразлива категорія під час цієї епідемії коронавірусу. Їм зараз допомагають працівники Червоного Хреста. Я пропоную зараз переглянути ще один відеоматеріал, і тоді ми повернемося в студію. Це вулиця Куліша. Соціальна працівниця Надія Живчик несе їжу двом пенсіонеркам. Загалом обслуговує 10 осіб. Таня, розкажи. Що приготували їй сьогодні? Власне, самі готували? Так. Капусняк, плов і несу ще пшеничну кашу. Кожного дня я маю по двоє чоловік. Ходжу, допомагаю людям. До карантину ми допомагали людям все. І вологе прибирання робити, ходили в магазин, спілкувалися. Ліки приносили. Так як зараз під час карантину нам заборонено заходити в квартиру, і ми тільки доносимо ліки і продукти харчування до дверей. На сьомому поверсі живе Стефанія Канчук. Їй 86 років. Жінка не може ходити. Доброго дня. Як ваші справи? Що вам потрібно допомогти? Приходи кожен раз і приносить. О, дякувати, що це за добра дитина. В мене бідро поломане, таз поломане, і в оку маєте, без оку лишилася, бо то дитина моя, я її не рахую, що вона там якийсь молодець, що вона дитина моя. Через кілька будинків проживає колишня вчителька школи для незрячих дітей, 68-річна Євгенія Чехунова. Доброго здоровечка. Я принесла вам те, що ви замовляли. Продукти. Жінка читає шрифтом Брайля про хресну дорогу. Через карантин не ходить до церкви. Це я тримаю листочок, написаний шрифтом Брайля, аби показати вам, що ми миємо руки часто, бо мусимо читати пальцями. Якщо казати, знаєте, про карантин, то в нас незрячих карантин завжди, бо ми самі не ходимо по вулиці. А тепер карантин, я так кажу, плюс вірус. Нам, незрячим, дуже важко обійтися без зрячих людей. Як розповіла голова Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Тетяна Лех, її організація обслуговує 600 осіб. За дзвінком людини, якій потрібна якась допомога, ми посилаємо цього соціального робітника для виконання певного виду робіт. Можливо, щось людині потрібно допомогти, чи ліки закупити, чи продукти принести, можливо, сміття винести, навіть така звичайна побутова потреба. Ще один благодійний проект, який займається доставкою продуктів одиноким, старшим літнім людям, це проект «На відстані руки». Також я пропоную зараз переглянути відеоматеріал про їхню роботу. Ми стартували 30 березня
і 3 числа ми перший раз звезли близько 50 наборів. Середня вартість набору, вона коливається, і десь вона приблизно 220-250 гривень. Першої необхідності. Сюди в набір ходить туалетний папір, мило, рукавички, 5 масок. А для тих, хто хоче долучитися, допомогти, може звертатися в логістичний центр проекту. Він знаходиться по вулиці Текстильній, 42, телефон 068-949-2949. Питання ще до вас стосовно адресної допомоги. Чи є можливість людині зателефонувати і конкретне прохання, звернутися з конкретним проханням? Абсолютно так. За тим же ж номером, за яким у нас вистанений і в соцмережах, і який я продиктував, людина може звернутися в будь-який час про конкретну адресну допомогу, і ми якомога швидше можемо це зробити. Так. А чи є, можливо, ще якісь ідеї, яким чином можна було б долучитися, допомогти, організуватися, об'єднатися? А для прикладу, кілька сотень безкоштовних обідів вже розвезли волонтери громадської організації «Дорожній контроль» у Вінниці. Їх отримали пенсіонери самотні і малозабезпечені люди з інвалідністю. Власне, йдеться про те, що учасники готують для вінничан їжу. Їх організувала сім'я ветеранів АТО Олександра Свідового, і згодом вони це все розвозять. Інші волонтери потім безкоштовно дезінфікують ці ж автомобілі. Чи є якісь ще ідеї, що можна було б зробити? Напевно, вразлива ця категорія, сюжет, який ми бачили, так, вразлива категорія людей – це найбільша проблема зараз. Вона наша спільна, так, тому що ми є нація ніби єдина. І я думаю, що найголовніше – це заклади, які зараз не годують так, людей. Я думаю, вони цілком спроможні. Так як вони мають і податкові канікули свого роду, так вони цілком спроможні, тобто значно більшу кількість людей нагодувати. І я би, напевно, закликав власників в цьому напрямку попрацювати, тому що зараз скрізь дуже багато закритих закладів, які мають і доставки, і свого роду такі. Тобто вони все ж таки працюють, так? І вони могли би якийсь певний відсоток, можливо, не найвищу, ну, тобто не ресторанних страв, а таких звичайних, як, ну, в їдальнях, так? Але я думаю, це цілком можливо, просто то недорого дуже, але готові продукти доставляти, це дуже важливо разом з своєю доставкою. І таким чином все-таки допомогти. Так, тобто їх цілком достатньо, плюс зараз IT-сектор дуже потужно долучився до нових розробок. Вони маски збирають, ці водолазні, так, які потім до яких приєднують такі роздвоювачі, які можна реанімувати. Тобто все вже фактично придумано, але найважливіше, як на мене, це зараз все ж таки розпрацювати алгоритм співпраці між всіма структурами разом і об'єднати зусилля. От, хто це зможе зробити, так, хто продумає, яким чином це має працювати, мені здається, це буде найефективніше. А, до речі, ви спілкуєтеся із соцслужбами? Можливо, вони би могли би стати цією центральною частиною? Так, ми маємо прямі контакти, тобто з цим ніби немає проблем, так, але якщо до цього не було ніякого алгоритму, то зараз і медична реформа недозавершена, так, і кожен бореться за свої ресурси, якщо це працівники медичної сфери, так, і кожен старається допомогти десь, куди його тягнуть, тобто воно ще поки що все таке розхитане, але вже я бачу, воно ніби таке стає єдиним організмом, єдиним цілим. Я ще пропоную зараз послухати Віталія Хоркавого. Це директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Ми також з ним сьогодні поспілкувалися про допомогу, яку вони надають літнім людям. У нас зараз є благодійний проект, стартує, який називається «Місто турботи», який об'єднує в собі, якби, і волонтерів, і Червоний Хрест,
територіальний центр, міську раду, Тернопільський міський центр соціальних служб для молоді. Десь найперше, чим ми займаємося, це забезпеченням зараз продуктами харчування людей одиноких, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, та людей одиноко проживаючих. Тобто ми маємо на увазі тих людей, які насправді мають родичів і дітей, але на даний час, на час теперішнього карантину, якби їхні близькі не перебувають разом з ними, вони в більшості є за кордоном. Всі ці люди якби мають можливість звернутися за телефонами гарячої лінії міської ради, якби і розказати про свої проблеми. На базі кінопалацу на вулиці Івана Франка відкрито логістичний центр, в якому якраз і формуються ці продовольчі набори, які потім якби розвозяться всім тим, хто звертається. Також і звертаються і багатодітні сім'ї, і малозабезпечені люди, і люди з інвалідністю. Кінопласт, логістичний центр, якби небайдужі тернополяни звозять продукти харчування. Це ми говоримо зараз, так як йдуть великодні свята. Це і паски, і ковбаса, і яйця, крупи, макарони, олія. Ну, тобто все те, що дуже таке необхідне зараз на кухні. Як ми почули, логістичний центр знаходиться в кінопалаці по вулиці Франка. Мусимо вже потрохи завершувати, у нас ефірний час завершується. Ще питання по благодійниках. Чи допомагають вам люди, які врешті потім бажають залишитися невідомими? Дуже багато людей, які просто скидають там хай по 500, по 1000, по 2, по 5, хтось по 15, але ми про ці кошти звітуємо, і люди кажуть, що просто ми бажаємо залишитися так невідомими, хай це буде на благо інших. Є люди, які спільно зібрали кошти, наприклад, там волонтерська сотня міста Бреші, яка завжди на фронт дуже багато допомагає. Це спільно кошти їхній своєрідний, так, тобто ми якийсь маємо свій власний обов'язок перед ними звітувати, ми завжди звітуємо, вони регулярно допомагають. Тобто і враховуючи, що вони знаходяться в Італії, в самому епіцентрі цих таких, в них набагато важча ситуація, мені здається, і вони все рівно спроможні допомагати, то такий, мені здається, дуже великий приклад. Власне, сьогодні в програмі ми побачили, почули, що є маса варіантів, яким чином можна долучитися, допомогти. Сподіваюся, що наші глядачі десь надихнулися цією інформацією і також принаймні спробують допомогти чи своїм сусідам, чи звернутися в ці громадські організації, які вже над цим працюють, долучитися, чи фінансово, чи іншим чином. Ще хочу наголосити на інформації, це від міської ради, вони збирають волонтерів, медиків або студентів-медиків, які можуть долучитися до боротьби із коронавірусом. Власне, звертатися можна за телефоном 52-56-96. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас і поспілкувалися. Глядачам нагадую, у нас в гостях був Назар Сарабун, керівник обласної громадської організації «Правий сектор». А я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.